Подивіться туди. 5 метрів. Ну посчитай 5 метрів. Тут є опасна зона. Вибачте, це там, коли вже там. Тут ні, 5 метрів. Давай, давай, пейс!
два. Не, не дешево. Thank you.
Да, вона нам які забувають просто. Та ви поворотом, ми тут не розбавили, так що ми здесь передаємо. Ви? Ні. Ви? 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 Все, ладно, ми вже спокоїмося, все, якщо їх можна. Thank you.
Третий номер, да? Третий номер. Yeah.
Бля, пацаны, давайте быстрее. Почему? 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 Почему?